Отримати продуктові набори можна в приміщенні на вулиці Грушевського в Ланівцях. Тут з 9 до 17 працюють волонтери. Для того, щоб отримати пакунок, потрібно принести з собою документи, каже членкиня правління громадської організації «Простір активної та сучасної» Ірина Іваніцька. Це паспорт, який засвідчує особу, також довідка ВПО, вимушено переміщених осіб, а також, якщо двоє дітей і більше, потрібно свідоцтво про народження дітей. І все. І від цього залежить від кількості дітей, скільки наборів отримує відповідна особа. Разом із п'ятирічним сином Микитою отримати пакунок прийшла Аліна з Броварів. Каже, в Ланівцях живе 2 місяці. Прихисток дали друзі. На даний момент там самі Бровари поки що, слава Богу, вже без окупації, але ракети прилітають над нашим будинком і біля будинку. Будинок, слава Богу, поки вцілів. Сподіваємося, буде куди повертатися. За сьогодні переселенцям роздали більше сотні пакунків, каже голова громадської організації «Простір активної та сучасної» Тетяна Демчук. Вона показала, що входить до набору. Молочко, йогурт, макарони, шоколад, вівсяні пластівці, олія, згущене молоко, гречка, рис та цукор. Свій пакунок отримала й переселенка з Київщини. Ми біля Ірпіня і у нас чутно були вибухи. Злякались дуже, уїхали, поїхали в перший день. Діти у мене, моя донька, зять і двоє діточок маленьких, 5 і 8 років. Ми у вас тут 2 місяці знаходимось, дуже приємні люди у вас. Заступниця голови громадської організації «Простір активної та сучасної» Анжела Яцула каже, формували набори відповідно до потреб жінок-переселенок. Ми надіслали заявку на конкурс грантів швидкого реагування від Українського жіночого фонду. І ось наш проект «Ми з України без кордонів» підтримали, і ми отримали фінансування в розмірі 250 тисяч гривень. На цю суму ми сформували 625 наборів для жінок та жінок з дітьми, для внутрішньопереміщених осіб. Програму швидких грантів Український жіночий фонд започаткував на початку війни, каже менеджерка проєктів фонду Олена Панченко. За її словами, так усі громадські організації, які хочуть допомагати жінкам-переселенкам під час війни, можуть подавати проєкти, вигравати конкурс та отримати гроші для реалізації проєкту. Наразі, розповідає Олена Панченко, отримали понад 60 заявок з проєктами. Є два варіанти проєктів або два види проєктів, і грантів. Значить, це от якраз гуманітарна допомога, якраз от роботи з переселенцями, вивчення їх потреб, скажімо, таких первинних, і задоволення от такими харчами, гігієнічними, тобто речі такого особистого вжитку. Є другий варіант проєктів, тобто трохи більш сталих, скажімо, це, наприклад, приклади висвітлення, тобто це такі медійні, можливо, проєкти щодо висвітлення історії жінок і донесення цієї інформації. Унікальність цієї програми в тому, що, наприклад, якщо вже ця жіноча організація використала начебто квоту свою, тобто вони подались, вони отримали фінансування, але вони можуть після завершення цього проєкту подаватись на наступний проєкт. Богдана Савицька, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.